Сьогодні ми були раді вітати в нашій громаді представників проєкту «Юліт з Європою» та агенції розвитку ОТГ «Прикарпаття», які відвідали наше місто з передпроєктною зустрічю в рамках реалізації проєкту, спрямованого на підсилення і розвиток системи енергоменеджменту у містах Західної України, трьох областей – Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької. Долинська громада приймає участь у цьому проєкті. Маємо багато цікавих напрацювань за останні 15 років у цій сфері. Будемо раді ними ділитися, а також неодмінно скористаємося нагодою покращити функціонування власної системи енергоменеджменту і збудувати спроможну мережу громад енергоефективних, як мінімум, в нашій області, і допомогти в цьому нашим колегам із Чернівецької та Закарпатської областей. Сьогодні ми відвідали Долинську територіальну громаду з програмою «Юліт з Європою», з представниками програми, які приїхали до нас. Завтра ми плануємо робити велику конференцію, пов'язану з енергетичною безпекою громад, енергоефективністю. Цей проєкт, який тільки починає реалізовуватися, він буде спрямований на впровадження уніфікованих політик по енергетичній ефективності і безпеки 9 територіальних громад з Закарпатської, Чернівецької, Івано-Франківської областей. Сьогодні представники програми «Юліт з Європи» побачили громаду, чим живе, як опікується темою енергоефективності. Агенція впроваджує дану ініціативу, тому що, розуміємо, зиму пережили, до наступної зими треба готуватися. І, скоріш за все, вона не буде легшою, ніж була зима 22-23. Тому для громад є важливо розуміння використання таких інструментів, які задовольняють потреби в енергії громад, її використання, а також генерації. Тому енергетична безпека починається від розуміння того, що ми будемо робити, коли умовно не буде традиційних джерел постачання енергії, і що ми будемо робити, коли ми будемо мати змогу енергію генерувати, акумулювати і розподіляти між своїми потребами, мешканцями, підприємствами, установами. Тому даний проєкт буде націлений, окрім того, що створювати системи енергетичного менеджменту в територіальних громадах, а також переймати кращі практики досвіду в громад, які вже це роблять. Місто Долина сьогодні один з фаворитів такої роботи, тому ми з радістю приймемо голів територіальних громад в серпні місяці на конференції, яка має відбутися за планом в Долині, про що ми сьогодні і домовилися.